Життя людське різнобарвне, з віком тьмяніють кольори емоцій, але інакше у героїв радіоциклу полотно долі. Любов із журбою сусідують у їхніх спогадах, як на старому полотні червона і чорна нитки. Доля переплутує і псує шитво пасивних і сонних. Долати апатії і розчарування, знаходити рецепти щастя допоможе програма з Харкова «Полотно долі». В ефірі обласного радіо програма «Полотно долі», яку підготував наш позаштатний автор Ярослав Москвін. Доброго дня! Сьогодні ми будемо слухати інструмент, який колись бив усі рекорди популярності. Зараз майже в кожній музичній композиції звучать гітари та синтезатори, а кілька десятиліть тому виконавці-аматори і професійні артисти дуже полюбляли гармонь. Мій дідусь Іван Васильович Лазоренко, скільки я себе пам'ятаю, завжди грав на цьому інструменті, неодноразово виступав на фестивалі «Гармонь збирає друзів» і на першому всеукраїнському фестивалі «Чарівна гармонь України» у Києві, де був особливо відзначений членами журі. При цьому він дуже скромна людина. Все життя працював викладачем у професійному технічному училищі. Після виходу на пенсію грає в самодіяльному колективі при Харківському будинку офіцерів як концертмейстер. Дідусь дуже любить розповідати про своє дитинство та молоді роки, які припали на нелегкі часи. Сам він родом із Полтавщини, з'явився на світ на хуторі Новопетрівка 1944 року. Я народився. Це було, як би сказати, після кінця війни, в 1945 году. Тяжоле время. 1947 год. Голод був. В яслях кормили один горох, хліба не було. Тяжоле время. Ну, чоловік рос, і я в такому же случаї. Ну, коли подрос, слухав все время. У нас, як би так, такого взагалі телевізора вже не було. У нас тільки що було. Вот такая была черная тарелка. Это называется, как бы сказать, динамик. Мы называем ее динамик. И, ну, обычно была всегда передача. Ну, передача постоянная, там работали 12 часов. И всегда была, как бы сказать, ну, как называется, гучномовить, ну и песни. Я в свое время слушал эти песни. Слыхал самых знаменитых баянистов. Была передача когда-то баяниста Иван Паницкий, слепой человек. Это самый выдающийся человек, который вся русская школа баянистов и аккордеонистов пошла от него. Потом я слушал таких баянистов, это 25-е годы, до 37-го баянисты были такие, Кузнецов, Попков и Данилов. Это величины, которые, на них строилась вся музыкальная школа. И меня это заинтриговало. Меня оно зашло сюда, в лоб. И мне понравилось. Отец у меня был музыкальный мастер. У меня было два брата, которые играли. Мать играла. Отец играл и два братья. И все братья играли очень не по-простому. Ну, как бы, они были слухачи, но играли очень профессионально. Но я самый меньший родом был. Все люди играли так, как у любых музыкальных заведениях, в любых музыкальных школах, они все везде учат. Партия голосовой клавиатуры должна быть в правой руке. Но я был такой настырливый, и я не хотел так, как все играют. Я взял инструмент, как это называется, ну, не хотел так, как все, хотел по-своему. Я ее перевернул и играл ее наоборот. Так что у меня получается правая клавиатура у меня в левой руке, а басовая в правой. Я любил как-то по-новому, что было, не так. Меня никто никогда в жизни, ни отец, ни мать, и никто никогда не сказал, что вот учись, вот иди туда, занимайся, играй. Даже слова не произносилось. Даже так как мы сейчас детей иногда учим, мы даем музыкальные заведения куда-нибудь, чтобы чему не достигли. Мне никто ничего, я сам.
Чардаш! Венгерська! Жизнь моя, жил в деревне. В деревне переехало все веселья, свадьбы, все праздники, все выпровожания в ряды в армии. Все. Прошел срок, я пошел в армию. Служил 3 года. В армии играл. Играл. Когда меня прислали в армию и проходил курс молодого бойца. Все у нас играют, но я так затасковал, что я задумав, очень получив перепись, мы расплакався. Но не играл. А все ж граєте, чергикаються. Ну, потім пройшло десь місяця 2.5, і прийшли, ми були на полігоні, ми з полігонами прийшли, і йшли, а гармонії все грали. Ну, ніхто не знав, що я граю. Ніхто не знав. А я так от, гармонь стоїть на табуретці. А я ж так іду, а всі ж грають, ну, наші, от грають. А я так її взяв. Ніхто не чув, що я граю, але одразу пішли, доложили командиру роти, сказали, та там отут парень, та він каже, грають, повинні так, мене визивають. Я роздетий був, як би сказати, у ватних штанах, у білє і в шапці. Мене визивають, командир роти визивають, я доложив так, неспокійно, спокійно. Іван Васильович, ви хто? Ви граєте? Я говорю, да так, чуть-чуть. А я не хочу, ні, нічого не на, ну, принесіть гармонь. Я як сіграв, а я, ну ви можете, що не буде, я як сіграв. Він сказав одразу так, що подобрать всіх танцорів, співаків, щитців і зробити концерт карантину в армії. Тобто наша рота карантин, і я грав, дирижував цьому ділу, ми, ну, виступали. Солдати, щитці, танцори, всі, не нас 25 чоловік освободили. От цих, як би сказати, ну, марширування тих всяких таких діл. Після армії я пройшов, учився. Прийшлося, судьба так вийшла, що приїхав в Харків учитися. Научився мастером по пошиву і ремонту модельної обуви. Учився на закройщика, модельєра. В армії був запіваном. Прийшов з армії, попив води з морозилка і заклинило. Ну, чуть було астму не отримав. Талант. Это как бы слух. Не то, что человека учат его, а я сам. Вот он сам и достиг своих целей. Я играю виртуозно. Венгерка. У 1969 року дідусь зустрів свою майбутню дружину Любов Миколаївну. Ми з дідушкою познайомились, соєдинили судьби свої. Ага. Так, з Харківської області, з Полтавської. І так ми з дідушкою прожили 45 років. Двоє дітей, троє внуків. Люблю готувати, пирожки печ, тортики робити, і дідушку кормити, і всю сім'ю. А дедушка мне подыгрывает, чтобы мне веселее было готовить. Да. Поэтому мы с дедушкой ладим. Прощание славян! Thank you.
Дівченко. Да все, куди чоловіка в голос такою послухаєш, є о чому слухати. І пісні написані о житті, о красоті, о любві. А зараз о чому написано? Так як я не розумію англійського язика, і слухати англійські пісні я їх не можу. Не лише націоналіст, але я люблю нашу пісню. Мій дідусь жаліється, що йому не припадають до душі сучасні музичні гурти, співаки з попсовими текстами та незрозумілі англомовні композиції. Привертаєш його увагу, насамперед народна музика. Це завжди цікаво, тому що відображає душу цілої нації. Якщо інструмент звучатиме на високому професійному рівні, прихильників народної музики ставатиме дедалі більше, бо це віддзеркалення культурного пласта країни, міста і села, можливість мовою музики сказати про найважливіше. В ефірі обласного радіо звучала програма «Полотно долі». Її гостями було подружжя Лазоренків Іван Васильович та Любов Миколаївна. Над передачею працювали режисер Тетяна Толстухіна, звукооператор Наталія Самохвалова та наш позаштатний автор Ярослав Москвін. Передача виготовлена на державне замовлення.